Олена Курилова терміново виїжджає до Мелітополя. Вона наполягає, аби мама дівчини одразу прийшла в парк. Він у місті один. Парк залізничників. Із собою ясновидиця привезла старовинне Євангеліє, з яким час від часу звіряє свої відчуття. Тетя, дайте мені фотографію. Зараз вона прагне відновити шлях дівчини в останній день її життя, аби з'ясувати, кого вона бачила незадовго до смерті. От тут я її бачу живу. Тут вона йшла. От це місце. От тут я от присіла, от так. От тут сидить Альона. 4 точно парня или мужчини. І ще одна. Сейчас я посмотрю. Три девочки. Кроме Алены. Нет, Алена еще две. Неймовірно. У той вечір у парку відпочивало четверо чоловіків та три дівчини. І серед них Алена. Отже, вбивця – це людина із її найближчого оточення. Альона, що случилось здесь? Оскверняють чоловіка, виходить із їх узка, осквернить чоловіка. Здесь була брань, здесь була ругань, і тут глаза повні сліз. Дівчинку брали, от плевали, розмазували здесь, сміялись над ней. Компанія взагалі не її, вона как-то в ній... Кого-то, вона кого-то любила там. А на нее, знаете, как плюют, издеваются, насмехаются над ней. Слышишь, иди отсюда, пойди что-то купи там, принеси. Ну, куда-то ее гоняют там, гоняй за сигаретами. Она не может уйти, она как зомби. Она влюбилась по самой никуда. А как хлопца звали? Вадим. Вадим, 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 Вадим. А он был здесь? Да, он был в компании. А что бы она и была здесь, если бы не Вадим? Если бы не Вадим, она бы никогда этого не терпела. Пізніше з уривків випадково почутих фраз мама Альони зрозуміла. Хлопцю подобалося таке беззавітне кохання дівчини. Адже це підносило його в очах приятелів. Але сам він за Альону не надто хвилювався. Останній вечір не став винятком. Владик він мені сказав так, що він усе знає, але він боїться розказати. У пів одинадцятого, що Альона бросила їхню компанію і пішла в другу сторону. Один там із компанії Артем казав, що він її одізвав в сторону і хотів з нею інтимних стосунків. Ну, вона йому відказала. Він прийшов до всієї компанії і сказав, що Альона пішла. Вадик промовчав. Це була компанія Вадима і його друзів. Слідчі зуміли допросити тільки трьох парней із неї. Личности девушек вообще не устанавливались. Известны только их имена – Надя и Лиза. Это грубейшее нарушение Уголовно-процессуального кодекса. Обязаны были установить и допросить всех свидетелей, которые в день убийства общались с потерпевшей. Мама ніколи не чула про Лизу та Надію. Єдина подруга, з якою Альона могла проводити час – це Іра. Колись вона також зустрічалася з Вадимом. Невже Іра не вибачила хлопцю розриву і через це усіляко принижувала свою суперницю? Мені сусіди і друзі кажуть, ти знаєш, тобі важко, але ми зараз скажемо правду. Це не хлопці зробили, це зробили, як вони виразились, баби, дівчата. А я кажу, та я сама так думаю, то що ну, жорстокість така, по-моєму, тільки у бабів із місця. Слідчі проігнорували підозри мами, Іру не допитували. І вже за кілька місяців вона виїхала з міста. Невже вбивство Альони – це справді наруга її суперниць? Як розвивалися події далі? Але раптом сили покидають ясновидицю. Їй потрібна допомога колег. Відгукується Сергій Колесніченко. Аби пришвидшити розслідування, він перед виїздом проводить спіритичний сеанс із духом дівчини. Сергій одразу ставить головне запитання, і воно про особу вбивці. Хто ж позбавив Альону життя?
из тех букв, которые показал, получается К, Л, Е, К, Квека. Ну, если брать латиницу, то это латиница. Что это латиница, то получается клык, клык, клык. То есть, я думаю, это слово должно иметь какой-то перевод. Клек – це клітка латиною. Невже це натяк, що вбивця вже у клітці? Неймовірно. Але слідство вважає, що злочинець вже відбуває покарання. І це Володимир Самойленко. Владимира Самойленко задержали 21 апреля 2011 года в 8 часов вечера. Уже через 5,5 часов он написал чистосердечное признание и явку с повинной. А сам процесс длился 2 года и 8 месяцев. Парень несколько раз отказывался от своих слов. Но 13 декабря 2013 года Мелитопольский суд приговорил его к 12 годам лишения свободы. Не может быть. Мы не верим, чтобы это был Володя. Чому рідні арештанта не вірять у його провину? Чи не щодня старенькі згадують події того вечора, коли було вбито Альону? Тоді Володимир повернувся додому зовсім спокійний. Володимир повернувся з хорошим настроєнням. Не мог він то зробити. Чаю вип'ємо, розговорювали, веселі. Не було такого, щоб він о чому-то думав. Чоловіка одразу було б видно. Це ж живой же человек, такое сделать и так вести себе. Рідні Володимира теж чекають на екстрасенсів. Настільки вони впевнені, що хлопець не винуватий. Для нас перестали существовать все праздники. У нас дом полностью опустел. У нас нет праздников, у нас есть одни слезы. Бабусі навіть був знак про те, що онук не повинен сидіти у тюрмі. Коли його затримували, просто на порозі з Володимира упав натільний хрест. Дочка говорить: мама, посмотри, Вовин крест лежить на землі. Ми подумали, що це хороший знак, що Вова вернеться домой. Галина Леонідівна вірить, що саме екстрасенси допоможуть їй повернути онука додому. Але Сергій не поспішає з висновками. Він має тривожні відчуття, і аби з'ясувати, що саме їх викликає, екстрасенс просить фото Володимира. Що ж відкриють йому карти Таро? Його народження, в принципі, знакове. Тобто він для своєї сім'ї, як часті, як, знаєте, це відчуття відкупу. Тобто відчуття того, що людина має заплатити за жінку своєї сім'ї. Тобто за їхні гріхи, прегрішення. За які гріхи роду має розплачуватися молодий хлопець?